Вітаю вас. Зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук і далі про головні події п'ятниці 13 серпня. Дельта наступає. Медики констатують збільшення хворих на новий штам коронавірусу. Він вже є у Миколаєві та Вознесенську. Також минулої доби на COVID-19 занедужило 30 осіб. Одна людина, на жаль, померла. Єдиний спосіб захиститися від небезпечного вірусу, наголошують медики, це вакцинуватися. Уже другий день поспіль більше 1200 захворівших по Україні реєструється. Це говорить про те, що все-таки чергова хвиля до нас наближається і ми повинні бути готові. Хочу подякувати всім нашим городянам, які свідомі. І сьогодні область займає лідуючі міста по кількості щеплень. Ми проводимо зараз щеплення 4 види вакцин в наявності. Це Модерна, це Pfizer бельгійсько-іспанського виробництва, це AstraZeneca італіянська і четверта вакцина – це CoronaVac китайського виробництва. Всі вакцини зарекомендували себе досить на такому високому рівні. Вони мають, згідно всіх проведених досліджень, достатню наявність виробітку достатньої кількості антитіл, тому ми надіємося на те, що чим більше населення буде провакциновано, тим краще буде результат і менше людей будуть потрапляти в стаціонари в невідкладному стані. Фігурантам у справі продажу посади голови Миколаївської облдержадміністрації Тетяні Павлові та Олексії Оскеру обрали запобіжний захід. 60 діб арешту чи внесення багатомільйонної застави. Наразі в них є 5 днів на оскарження ухвали в апеляційному суді. Ухвалив. Питання задовольнити. Павлові Тетяні Іванівні 24 жовтня 57-го року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 8 жовтня 2021 року включно. Звільнити Павлову Тетяну Іванівну з під варти у разі внесення застави у розмірі 16 мільйонів 80 тисяч гривень. Нагадаємо, правоохоронці викрили шахрайську схему напередодні. Колишня керівниця управління справами апарату Верховної Ради України Тетяна Павлова разом зі спільником Олексієм Ускером пропонували посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації усім охочим. Свої послуги оцінили понад півмільйона доларів. Горе продавців крісел чиновників затримали спецпризнаженці під час передачі першого траншу. Якщо провину доведуть, то їм світи до 12 років ув'язнення. А от фігурант іншого резонансного карного провадження, директор Державної зерноторгової корпорації, екс-депутат Миколаївської облради від партії «Батьківщина» Андрій Власенко вирішив не чекати засідання суду та спробував покинути країну. Андрія Власенка затримали в аеропорту, коли він разом із ймовірним подільником збирався сісти на літак. Нагадаємо, Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції перед цим повідомив про виявлення в очолюванні екс-депутатом корпорації масштабних порушень на сотні мільйонів гривень. Останніми днями у фігурантів справи проводилися обшуки за місцем роботи та проживання. Правоохоронці повідомляють про виявлення речових доказів на підтвердження провини підозрюваних. Тримання під вартою або обмежена свобода ціною мільйони гривень. Вищий антикорупційний суд продовжує обирати запобіжні заходи фігурантам справи по Соборній площі. 12 серпня в суді розглядали клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу одразу декільком підозрюваним. Одній з них – директору підприємства генпідрядника, що виконувало роботи на об'єкті, Марині Лозовенко, слідом за заступником директора департаменту ЖКГ Олександром Брижатим, призначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 1,4 мільйони гривень. Ближче до опівночі суд виніс рішення щодо Сергія Коренєва, заступника міського голови, директора департаменту ЖКГ. Пропозицію двох депутатів міськради взяти його на поруки суддя відхилила. Натомість також призначила тримання під вартою та поки що не більшу заставу у справі – 3,5 мільйони гривень. Все має роз'яснитися і обвинувачення відпадуть. Олександр Сінкевич прокоментував гучну справу щодо Соборної площі. Міський голова наголосив, з огляду на масштабність реконструкції, всі роботи на об'єкті велися максимально відкрито та прозоро. Після перемоги компанії, яка виграла в тендері, на прозоро, важливо. Компанія не обиралася тендерним комітетом чи кимось іншим. Ця компанія виграла нас в системі прозоро. Була встановлена камера, якій зафіксовано всі етапи роботи на площі. Тобто, скільки машин туди заїхало, скільки там бетону вилилось, скільки плитки привезли, скільки там чого поставили. Все це зафіксовано, відео, можна це подивитися. На відміну від роботи підлеглих, яка не викликала
викликає міського голову нарікань. Дії детективів НАБУ Олександр Сінкевич піддав критиці та раніше навіть називав політичним тиском. Натомість голова обласної ради Ганна Замазєєва, коментуючи скандал, була менш категоричною. Це ніякі не політичні замовлення. Це робота правоохоронних органів. А стосовно, чи подобається мені наша площа, так, вона мені дуже подобається. Я думаю, що правоохоронні органи повинні відпрацювати це питання або відпустити людей, якщо вони не винні в цьому, якщо є якісь зауваження до їх роботи з цієї точки зору, ну, то в рамках закону. Але я вважаю, що немає ніяких політичних замовлень. Стосовно, ми знаємо, що Олександр Федорович і люди їми призначені. Головне, голова міський, він був обраний народом, і це потрібно поважати, тож політичних замовлень не могло б просто бути, я вважаю. Треба залучати більше грантових коштів. Під час вечірнього ефіру Олександр Сінкевич озвучив ідею створення ще одного сучасного центру надання адміністративних послуг, тепер в Заводському районі. Міський голова пропонує розмістити його в занедбаній будівлі колишнього кінотеатру «Іскра». СНАП на два поверхи. В ньому можна буде зробити і зал, де буде бракосочетання, і все це можна буде зробити, будемо подаватися на грантові кошти, будемо просити USAID за те, щоб вони нам допомогли. Більш того, це можна зав'язати з парком «Ліски», який ми плануємо реконструювати. Я думаю, що все буде нормально. Нагадаємо, наразі будівля знаходиться на балансі Миколаївської обласної ради. Питання щодо передачі її в комунальну власність міста тягнеться не один рік. За цей час вона не бачила ані ремонту, ані охорони, тож фактично кінотеатр поступово перетворюється на руїни. Перевірили законні встановлення, тепер взялися за демонтаж. На підходах до ринку Коло стане просторіше. Тротуари та іншу територію звільняють від кіосків без дозвільних документів. Нещодавно на місце виїжджала комісія з питань упорядкування розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг. Розбиралися, які з малих архітектурних форм стоять тут законно, а які необхідно знести. Враховуючи, що ринок обростав цими будками десятиліття, швидко прибрати їх вдасться навряд. Проте перші кроки до цього зроблено. 5 МАФів вже демонтовано. На черзі інші незаконні об'єкти. Пішки, на колесах та навіть зі службовими собаками. Щодня в Миколаєві заступають на чергування до сотні бійців Нацгвардії, аби слідкувати за порядком на вулицях міста. Наша знімальна група вийшла на патрулювання разом з нацгвардійцями. І що цього вийшло – дивіться далі. На годинку майже 16-та на свої чергування заступають військовослужбовці Національної гвардії України. Перед початком обов'язковий інструктаж та доведення оперативної обстановки в районі. Потім усі розходяться або роз'їжджаються згідно з маршрутними листками. Де знаходиться Нацгвардія, головне завдання – це недопущення у нас будь-яких адміністративних правопорушень та кримінальних злочинів. В першу чергу особовий склад Національної гвардії України займається превентивними заходами – це попередження злочину. Цього четверга на чергування вулицями Миколаєва заступили 85 нацгвардійців. Серед них – патрульний Дарина Нарзолоєва. Дівчина родом з Сумської області. Попри юний вік, лише 20 років одягнула однострій за прикладом старшого брата та пішла служити. Ми патрулюємо по місту. Надходить повідомлення, або ми самі бачимо там порушника. Ну, підходимо, представляємося, ну, робимо попередження, якщо людина не звертає уваги, то або викликаємо автопатруль, або ведемо в райвідділ. Під час патрулювання нацгвардійці уважно спостерігають довкола. У разі потреби зможуть надати першу домедичну допомогу. Окрім піших патрулів, на чергування заступають і автопатрулі. То ми рухаємося по колу, перша, друга, третя, четверта, шляхом об'їзду всіх оперативних зон і якомога найбільше здійснити огляду нашої зони, де ми несемо службу. В кожному автопатрулі є службовий планшет. На них є GPS-датчик, який відображається в головному управлінні Національної поліції. Вони нас відстежують. В залежності від того, де ми знаходимося, вони можуть нам прислати виклик, щоб ми надали допомогу або припинили якесь правопорушення. В наявності Національної гвардії є і спецавтівки. Наприклад, це авто призначене для забезпечення громадського порядку. Позаду мене знаходиться автомобіль, який заступає на службу в якості
ОЗГВН, це у нас оперативна зона груп військових нарядів. Можемо зазначити, що це є ноу-хау у військах Національної гвардії України. Ми не залишаємося на місці. За необхідністю ми можемо змінити оперативну зону, де йде погіршення оперативної обстановки або збільшення криміногенної ситуації. І змінюємо як і райони, як і місцевості. Так військові наряди розставляються згідно бойових розрахунків. В автомобілі знаходиться я, тобі ж начальник даного оперативної зон групи військових нарядів, мій патрульний та водій автомобілю. Ми можемо відійти не більше, ніж на 300 метрів від автомобіля. Та якщо якомусь наряду потрібна допомога, то ми вирушаємо до даного військового наряду і надаємо допомогу. Якщо йде факт затримання злочинця за адміністративне правопорушення чи за кримінальне, ми також можемо його доставити на спецтранспорті до райвідділку для передачі Національній поліції. Триває чергування нацгвардійців з середи по неділю з 16 до 22 години. Якщо варіант несення служби посилений, то час подовжують. Наталя Приходько, Ігор Федчишин для «Об'єктиву». Мистецький захід «Шеф-фест» мандрує країною, пройшов у Первомайську цими днями. Фестиваль, присвячений не шаблонному Шевченку, зібрав чималу кількість городян, які відзначили новизну проєкту та оригінальність подачі інформації. Тут звучало живе слово, поезії, пісні, виступали театральні актори та співаки. За всім цим спостерігали наші первомайські колеги. Уперше у Первомайську зібралися городяни біля погруддя Шевченка не у березні, а у серпні. Та ще й на каву. Ранкова локація видалася теплою, затишною та смачною. Тут зустрілися однодумці, шанувальники творчості та просто перехожі. Оксана Іванченко, місцева активістка, одяглася у вишиванку та прийшла привітатися з організаторами фесту і подякувати їм за нового Шевченка. Його поважає весь світ, його знають в кожному куточку нашої земної кулі. І я дуже щаслива і дуже рада тим, що сьогодні ми шануємо його, поважаємо і посилаємо йому низький уклін за те, що в нас є така людина, такий великий український кобзар. Серед присутніх – організатори, режисери та постановники фесту, до речі, виходці із Первомайська – Сашко Висоцький та Єлизавета Красніченко. Вони проводять останній етап мандруючого фесту перед Моринцями. Засновниця фестивалю Юлія Капшученко-Шумейко розповідає, що мають бажання якомога більше залучити до фесту людей та запалити своєю ідеєю. Сьогодні на зупинка в Первомайську, щоб принести шматочок того Шевченка, якого ми любимо і знаємо. Через засоби мистецтва, через театр, через концерт і через таке неформальне спілкування на площі з людьми. Ми дуже раді, що сьогодні підтягнулося багато місцевих, так гріє душу, це значить наша ідея для них можливо бути близька. У нас є принаймні на то шанс. От якщо зовсім просто сказати, Шевченко крутий і Україна, в якій ми живемо, крута, класна. Цей проект треба переусвідомити для себе, щоб знати, що всі ті батьки-засновники нашої нації, нашого народу, вони були людьми сучасними, яскравими, люблячими. Вони були такими непростими, такими скандальними і багатогранними. І нам треба зрозуміти, дозволити собі думку, що вони були нереально симпатичними, що їх можна обняти, їх можна любити, можна читати їх не пафосно на мітингах. Долучився до фесту і наш земляк, поет Сашко Обрій, приїхав не з пустими руками, а з новою збірочкою. Радіє, що фест формує нову шевченківську родину. Для мене ще найважливішим – це формування родини такої, новітньої родини Шевченкової, яку ми, по суті, тут робимо, підіймаємо цей молодіжний дух любові до України. І вона виражається по-різному, вона виражається в музичних виконавцях, які виступають, вона виражається в поетичному слові, вона виражається в народних колективах, вона виражається взагалі всіх небайдужих людях, які знайшли час і в свій робочий день прийшли і долучилися своєю частинкою і створили цю незабутню атмосферу Шевченкової новітньої родини. Від кави перейшли до спектаклю «Шевченко. Остання любов», прем'єра якого відбувалась на новій локації – сцені міського будинку культури. Ця вистава була створена в процесі нашого проєкту. Спеціальна драматургиня Ольга Аненко і режисерка написала п'єсу про стосунки Шевченка і Марко Вовчок. І от зараз, сьогодні ми побачимо цю виставу. Грають актори Остап Дзядик, це кіноактор і актор
театру і кіно. Він нещодавно знявся у фільмі «І будуть люди». Ви можете його знати за цим фільмом. І Меланія Волотовська, вона нещодавно закінчила вуз, тобто вона тільки починає свою кар'єру. Новий формат, цікавий драматургічний авторський задум та абсолютно новий Шевченко вразив багатьох та залишив після смак, який підсилився ще увечері на третій локації – міському парку культури та відпочинку. Там первомайці вдивували своєю творчістю брати Капранові та шпилясті Кобзарі. Тепер організатори фесту усіх чекають у Моринцях 21 та 22 серпня. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». І наостанок у Миколаївському зоопарку відзначили Всесвітній день слонів. Відвідувачі змогли потрапити на тематичну екскурсію, більше дізнатися про цих велетнів та подивитися на них. У такий спосіб привертають увагу до проблеми скорочення популяції слонів у світі. Всесвітній день слонів розпочали святкувати з 2012 року. Відтак намагаються поширити інформацію про стрімке винищення цих велетнів. Наразі як африканські, так і азійські слони занесені до Міжнародної червоної книги. Вони знаходяться під загрозою знищення, під загрозою зменшення їх чисельності. Ну, саме через те, що більшість територій природних вже створюється на цих територіях антропогенні різні ландшафти. Саме про це ми розповідали сьогодні людям. Слонів знищують і заради їхніх бивнів, то що бивні – це не тільки їхня зброя, не тільки їх орудія труда, але це і, можна сказати, їхня проблема, тому що саме через бивні вони використовуються у різних виробах, саме через бивні вони знищуються. За 120-річну історію Миколаївського зоопарку тут мешкали різні слони. Першою була слониха на прізвисько Мері, яку привезли у 50-х роках. Далі велетні з'являлися і у 70-ті, і у 80-ті роки. Довгий час установа була без слонів, допоки у 2012-му не прибули двоє азійських слонів – 13-річний Шанті та 11-річний Дінкар. Тварин доправили із Угорщини за європейською програмою збереження та розмноження рідкісних видів. До їхньої появи ретельно готувалися. 10 років не було в Миколаївському зоопарку слонів, і ми просто не просто чекали таку подію, а встигли підготуватись до такої події. Не всі знають, що було зроблено ремонти в літньому і в зимовому приміщенні, а саме оновлена система опалення, водопостачання, оновлений декор, це стосовно зимового приміщення, значно був розширений на території літнього вольєру з басейном для купання слонів, споруджені нові місця для годування слонів. Аби краще познайомити відвідувачів зоопарку зі слонами, для них провели екскурсію. Розповіли найцікавіші факти з історії цих тварин та запросили на показове купання велетнів. Я багато знаю про слонів і майже все знаю про слонів зоопарку. Мені сподобалось купання слонів, як вони хоботами набирають воду і потім на себе її, і як її п'ють. Мені дуже сподобалося те, як слони хотіли підійти ближче до сотрудників, щоб з ними побавитися. У Миколаївському зоопарку вже увійшло у традицію святкувати Всесвітні дні різних тварин, тож обіцяють в подальшому ще більше цікавих заходів для дорослих та дітлахів. Вікторія Пінчук та Ігор Фочишин для програми «Об'єктив сьогодні». І це були всі події п'ятниці 13 серпня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися на сайті телеканалу або сторінках у Фейсбуці та Ютубі. На все добре, ще побачимось.